Цю плантацію ялинок заклали в Жданіївському лісництві ще у 2012-му. Під новорічні дерева виділили 10 соток. Зараз вони вже досягли потрібного розміру і їх можна продавати. А обрати новорічне дерево тут кожен покупець може на свій смак та гаманець. Плантація вона якраз має таку перевагу, що може зразу вибрати ялинку, ми її вирубуємо і продаємо. Якщо вона не підходить населенню, то вона залишається на дорощування і на покращення товарного вигляду. А ось ці деревцята висадили зовсім нещодавно. На продаж вони підуть лише років через 10. Тут можна побачити шкілка ялиці білої. Це вона створена для того, щоб ми висаджували лісові культури в насадженні. Але якщо є залишки посадматеріалу, то ми використовуємо їх для створення майбутніх новорічних плантацій. За ялинками тут доглядають, як годиться. Коли треба, і поливають, і підживлюють. Формується дерно. Ми дерно перекопуємо, щоб краще була влага поступала до кореневої системи. Міжряддя обкошуються і підживлюються також компостом, основному компостом. На сонячній стороні вони ростуть досить гарно, формуються корона, гілки і рівномірно формуються по кругу. Щоб покращити товарний вигляд ялинки, ми проводимо потім обрізку кінчиків гілок, і воно формується, сплячі бруньки, вони формують додаткові гілки, і тим самим ялинка стає така пухнаста. Кожного року Воловецький лісгосп реалізовує більше тисячі ялинок. Такі плантації в кожному лісництві. Аби запобігти діяльності чорних лісорубів, тут організовують і рейди. Варто додати, за зрубану в лісі ялинку порушнику доведеться сплатити штраф у сумі, що в кілька разів перевищує ціну легальної ялинки. Ялинка потрібна лісу, щоб формувати, відновлювати ліс. Це наші легені. А для того створено альтернативу плантації новорічних ялинок. Тут на плантації на місці кожної зрізаної ялинки згодом посадять іншу. Ось так. Це річ. Після того, як деревце зрізають, на нього відразу чіпляють бірку. На бірці є номер, він заноситься в електронну базу електронного обліку. І інформація подається на сервер Київ, і вже згідно цього номеру можна перевірити, чи вона є законною. Ціни на новорічні ялинки тут порівняно невисокі, кажуть лісівники. Вартість дерева залежить від його розміру. Ну от, ця розміру буде від метра до двох. Фактично, от, є в нас і до метра, є від двох до двох з половиною метрів. Ціна коливається від 80 гривень і до 100-120. Без ялинки, мабуть, мало хто уявляє собі Новий рік. Та лісівники радять кожному не завдавати шкоди лісу, а краще придбати легальне деревце, вирощене на спеціальних плантаціях.